Більше сотні приватних перевізників обласного центру зібралися на загальні збори, аби вирішити, що робити далі. Очікуваного підвищення тарифів на проїзд у маршрутках і автобусах не відбулося. Адже рішення міськвиконкому від 23 лютого, згідно з яким вартість такого проїзду мала б зрости до 4 гривень, оскаржене в суді. Хмельничанин Іван Кульгук вимагає визнати нечинним вказане рішення міськвиконкому, бо впевнений, воно не має економічного підґрунтя. Розглядаючи справу, Хмельницький міськрайонний суд задовольнив клопотання позивача і призначив судову економічну експертизу. Допоки останню проводитимуть столичні фахівці, тарифи залишатимуться незмінними. А це загрожує місту транспортним колапсом, запевняють перевізники. Процедура проходження експертизи економічної може тягнутися і 3, і 5, і 6 місяців. Зрозуміло, що стільки чекати і стільки виживати ніхто не може. Я думаю, ви з цим погоджуєтесь, тому що ви ініціатори цих зборів, і я прекрасно вас розумію, що хочеться і працювати, і годувати сім'ю, і заробляти якісь хоча б копійки, а не працювати в ноль чи в збиток. Я не бомж, я не чмошник якийсь, я говорю вже такими серйозними віщами, щоб стояти на колінах і просити в когось, дайте мені 50 копійок. Щоб я на сьогоднішній день купив 25 автобусів великих в город і перевозив людей, і перевіз за 20 років десятки мільйонів людей безкоштовно, і сьогодні мені хтось диктував їздити по 50 копійок більше чи менше, ну, вибачте, це вже всякі межі проходить. Перевізники пропонували різне, приміром, звернутися до влади, аби та виділила гроші на пальне, або в один день зовсім не вийти на маршрути. Натомість виїхати на Майдан Незалежності обласного центру і змусити владу вирішувати питання. Як ми робили років 10 назад. І хай тоді міська влада рішає, як вони мають перевозити пасажирів. Так чи інак, але цього разу перевізники вирішили до радикальних заходів все-таки не вдаватися. Натомість звернутися за допомогою до міських депутатів, аби у законний спосіб розв'язати проблему з тарифами. Ми будемо з вами просити сесію міської ради відмінити рішення міського виконавчого комітету оцього, що прийнято на 4 гривні, і прийняти нове рішення. І таким чином, після прийняття рішення, все-таки поїхати по тому тарифу 4 гривні, по якому ми мали їхати. Коли буде проходити сесія, сесія міської ради буде проходити 22 березня, всім організовано прийти до міської ради, подивитися в очі депутатам. Тепер перевізники сподіваються на розуміння депутатів і влади обласного центру, але водночас попереджають, якщо 22 березня їхніми вимогами знехтують, автобуси і маршрутки міста зійдуть з рейсів. Анна Михайловська, Віктор Кривий, Сергій Захаров для інформаційного випуску.